В Білому домі планують діалог з Росією. Перемовини відбудуться 10 січня. США та Росія вестимуть перемовини щодо напруги навколо України та контролю над ядерним озброєнням. А на 13 січня запланована зустріч між представниками Росії та регіонального органу безпеки ОБСЄ, до якого входять і Сполучені Штати. Рада НАТО-Росія збереться 12 січня. У Міністерстві закордонних справ Росії заявили, що вона відкрита до діалогу. Останні переговори у такому форматі відбулися у липні 2019 року, і відтоді усі спроби призначити дату зустрічі провалилися. За даними засобів масової інформації, на цій зустрічі можуть порушити тему концентрації російських військ поблизу України, а також вимог Росії щодо нерозширення НАТО на схід. Що може зторгувати собі Росія у цих трьох зустрічах? Чого хочуть і з чим реально можуть поїхати? Ви знаєте, головне не те, що вона там виторгує собі щось, головне, щоб вони домовились. Тому що мова йде, власне, про протистояння двох наддержав, які мають потужні арсенали зброї масового ураження. І така антагоністична гра, вона може призвести кризу, через яку ми можемо втратити світ. Зараз передумови на це є? Сьогодні, звичайно, що є. Ну, якщо постійно МЗС Росії та Держдепартамент Сполучених Штатів обмінюються достатньо критичними репліками в адрес один одного, і досі от триває цей процес, і цьому навіть не допомогли ці дві зустрічі двох президентів, я маю на увазі, влітку була зустріч пряма між Байденом та Путіним у Женеві, і от місяць тому відбулася зустріч онлайн, ми маємо розуміти, що коло питань достатньо широке, і вони ще не вирішені. Тим більше згадаємо комюніке, заяву прес-служби президента Російської Федерації. Вони декілька раз згадували Росію. Тобто вони декілька раз згадували Україну. Тобто Україна була одним з тих факторів, про який дійсно вели розмову і достатньо тривало. Віталію, а чи вдасться домовитись про нерозширення НАТО на схід? І загалом у Росії завжди такі радикальні вимоги. По-перше, наскільки мені відомо, сьогодні не йдеться у самому НАТО про процес розширення. В них там достатньо багато проблем, пов'язаних з тим, з іншими членами НАТО, тою ж самою Туреччиною. Тоді чому ж так непокоїться Кремль? Кремль, ви розумієте, сама свідомість різних країн, вона по-різному проявляється через історичну перспективу. Для Росії питання безпеки, воно завжди було питанням номер один. Тому вона, шукаючи вирішення цього питання, веде себе завжди агресивно, і будь-які такі подібні розширення НАТО щодо співпраці, вона завжди в неї викликає таку тривожність, я б сказав би. Ну і, власне, не забувайте, що сама внутрішня політика Росії спрямована на певну консолідацію суспільства, а немає кращого варіанту консолідувати суспільство, ніж показати йому зовнішнього ворога. Пане Віталію, а як у даному контексті дивитися на нещодавню заяву сусідки нашої Білорусі стосовно того, що Білорусь хоче бути нейтральною без'ядерною державою, і там і зносяться зміни до Конституції стосовно і ядерної зброї, і там і президентства? Ну, я сподіваюся, що ці вимоги будуть виконані, що Білорусь дійсно буде нейтральна. Яким чином це пов'язано? Це пов'язано якимось чином із Росією? Я думаю, що ні. Ви ж погодьтесь зі мною, що як би не виглядало, що діючий президент Білорусі сьогодні дуже у тісній взаємодії з російським президентом, він все одно намагається вести незалежну політику і не хоче залежати від Росії. Саме тому був період, коли він достатньо активно загравав з Європейським Союзом. Послухайте, білорусько-російські навчання, які вони проводять постійно на кордонах з Україною, хіба це не показник того, що вони... От тому я кажу, що я сподіваюся, що це слово незалежно, воно буде відповідати дійсності. Ні, Лукашенко дійсно розуміє, що він може позбутися влади, але разом з тим маємо розуміти, в якій фінансовій залежності в першу чергу перебуває Білорусь від Росії. Ви розумієте,
розумієте, там в першу чергу інфраструктурна залежність. Перша інфраструктурна залежність, економічна залежність, залежність щодо військово-технічного співробітництва. Ви ж подивіться, що озброєння Білорусі, воно на 70-80% це озброєння, яке виготовляється, виробляється або модернізується у Російській Федерації. І в Білорусі військово-промисловий комплекс, на жаль, не настільки потужний, який би здатний був задовольнити їх власні потреби. Тому на ці обмеження їм потрібно зважати. Але, знову ж таки, це не говорить про те, що може бути критичний момент, коли президент Білорусі буде діяти не так, як хотілося б президенту Росії. Я вам просто нагадаю випадок, якщо я не помиляюсь, це був 16-й рік, коли сюди до Києва приїхав два президенти інших країн, це Білорусі і Казахстану, і у Москві були дуже знервовані тим, що цей візит стався. Але тоді ще не було протестів, і Білорусь не була відрізана від Європи в плані економічному, як мінімум, і дипломатичному. Знаєте, подивимось, як буде змінитися ситуація. Цілком ймовірно, знаєте, що ніхто не думав, що у 2014 році почнеться те, що почнеться в Україні, і ніхто навіть не уявляв, що Білорусь, Мінськ, зокрема, може бути тою переговорною площадкою, яка здатна буде посадити конфліктуючі сторони і дозволити... Здатна була. Здатна була, але ж це не виключає можливість, що і в майбутньому щось станеться, що знову ж таки ми повернемось до цього формату.